Розсічена голова, пошкоджена щелепа, рана на спині та контузія. Керівник групи захисту тварин «Шанс» Юрій Ковбаса каже, під час повітряного удару пес «Бояр» був на тимчасовій перетримці на території одного з підприємств Запоріжжя. Ракета влучила просто туди. Ракета взорвалась недалеко, повредила це саме там этот приют, розвалила чи питомник, вірніше. И вот осколками его рассекло мордашку, там привезли, начали они оказывать помощь, там все вот это ж капельницы, вот, немножко его так обездвижили, обезболили, ну и в очень тяжелом состоянии было. После обеда уже начал приходить в себя. Вчора бояр вперше вийшов на вулицю та випив води, каже Юрій Ковбаса. Всі витрати на лікування пса взяли на себе волонтери. Люди, звісно, отозвались, дуже багато отозвались, там пересилали, ми навіть зупинили збір, тому що вважали, що достатньо його лікування. Господар бояра Євген розповідає, аби врятувати вівчарку від обстрілів, вивіз її з гуляй-поля до Запоріжжя. Каже, і подумати не міг, що все так станеться. Хату розбило, і щоб собак не травмувати, одну із своїх собак я відвіз до Запоріжжя і відвіз до притулку. Вважав, що тут їй буде краще і безпечніше, але виявилось трошечки по-іншому. Коли стріляють з танків або гради, що велике, що маленьке, без різниці, воно попадає під обстріли осколочними або такими, просто умирають, погибають і все. Зараз, на жаль, його психіка дуже сильно підірвана, коли кожен день бомбардування. За словами фельдшерки ветеринарної клініки Ярослави Пилової, бояру вже зробили операцію. Витягли уламки з голови і зашили рани. Також йому потрібно буде збирати челюсть. Далі він йде на відновлення. Тобто йому потрібно знову починати кушати, тому що челюсть – це больно. Вот, йому потрібно буде вчитися, це займе пару днів. А ще бояр зараз нічого не чує. Чи повернеться до нього слух, лікарка сказати не може. Євген каже, забере бояра додому, щойно той одужає. Ось тільки у гуляй-полі обстріли поки не припиняються. Новини на Суспільному, Запоріжжя.